У невеликому селі Кучава один дитячий садочок. Кілька років тому поміняли дах та вікна, зробили ремонт, але лише у ігровій залі. Ми були при селі радіші, а тепер тут нам треба ремонт. Я кажу, так, я тут поли треба, все, столи, мебель нам треба, дуже шкафчик або стінку якусь, бо старе все вже. Або обіцяють. Обіцяють, казали, що дадуть. Де бачите, це меблі старі, їм потрібно ремонт, нові краще. Це стільчики вже скільки років, багато років. Наразі у садочку одна різновікова група, яку відвідують 26 вихованців. Доглядають за дітлахами вихователь, помічник вихователя, а готує кухар. Три рази харчування, свіженьке, все готується. Районо нам виділяє, привозять товар. І поварка готує свіженьке. Кружечки маємо новенькі. Тарілки ще є старі, але теж в хорошому ще поки що становищі. Село Кучава відноситься до Верхньокоропецької сільської ради, очільник якої розповів, що планує і надалі виділяти кошти на ремонт садочка, незважаючи на те, що всі освітні заклади перебувають на балансі управління освіти. У державі на сьогоднішній день коштів не дуже багато є, але ми являємося, наша сільська рада, прибутковою, яка має хороший бюджет у цьому році. Плануємо або добудувати корпус ще один для групи, тому що там у нас у Кучаві-Буковинці є біля неохоплених діточок, біля 20. На проектно-кошторисну документацію та ремонт садочка передбачили кошти у розмірі 500 тисяч гривень. Такі ж суми виділять і на утеплення ДНЗ у селі Куштановиця та реконструкцію Верхньокоропецького, аби обладнати ясельну групу. Знімальна група відвідала садочок у селі Медведівці. Зовні будівля, приміщення якої ділять школа та ДНЗ, стара, потребує відновлення та заміни даху. Та от всередині все відремонтовано. У 2015 році був зроблений ремонт внутрі приміщень. Було все обновлено. Дитячий садочок тоді знаходився на балансі сільської, Кальницької сільської ради, і це було фінансування, і все було за цей рахунок. Це рік, як працюємо, було закрито, задоволені всі, дітки відвідують, харчуються. Зроблений ремонт дуже гарно, порівняно з тим, який був садочок. Зараз у нас дуже гарно. Справді, всі приміщення садочка побілені, сантехніка, меблі нові, постільна білизна та посуд і обладнання кухні також. Варто додати, всюди чистота. Батьки все здавали? Ні. Ви нічого не здавали? Ні. Державного бюджету? Держава. Все нове. Бюджетні кошти. Нам, може, трохи і батьки допомогли. Кошти, ні, не кошти батьків. То танка, то тендер вірував, що... На косметичний ремонт не давали, бо не потребували ми в цьому році, а так миючі засоби нам виділяли із бухгалтерії, нас все були по актах, все нам давали миючі засоби. Зараз сказали, що знову будуть виділяти там раз у півроку. Хоч садочок розрахований на дві групи, та наразі функціонує лише одна різновікова, у якій 23 дітей від 3 до 6 років. Бюджетний запит ми дали на цей 17-й рік. Ну, а там як уже буде вирішуватися питання, бо ви знаєте, що ситуація зараз досить таки складна і взагалі в державі, і в загальному. Зовсім іншу картину побачили у садочку села Нижній Коропець. ДНЗ займає другий поверх будівлі біля сільради. На першому розмістилася школа перших-других ступенів. Тут все старе та потребує ремонту, а подекуди й заміни. Білізну постільну дітям, ручники нам треба, що хочете, швидко повісти. Все треба було. Позивайте, які стародавні маємо серванти. Так, царі там понесосення, все є, а нема що, є нич. Нич, абсолютно. Щоб батьки нам купують, муючи через білизну, все. Силою батьків, за допомогою батьки нам допомагали. Були кошти виділені теж з району, були виділені кошти. Це що ви зробили за кошти? Ну, ми зробили, це було побілку, ми зробили косметичний ремонт, ми зробили було. Іграшок досить, теж батьки допомагають нам теж. Меблів нам треба. У садочку дві групи – ясла, де 18 діток, і різновікова, у якій 21 вихованець. Гавить нам продукти, завозять своєчасно. Так що їсти готові, є діточки у добрих, хороших умовах. На кухні, бо треба, тим, де умивальники, то вже, знаєте, тумбочки, то вже, старо, як не як вода бризкає, то бо треба.
Аби дізнатися, коли робили ремонт у садочках, покращували матеріальну базу ДНЗ, а їх на Мукачівщині 66, звернулися в Мукачівську РДА. Але голова направив нас з цим питанням до райради. Іван Михайло каже, коштів на фінансування всіх потреб закладів дошкілля не вистачає. До цього часу сільські ради могли, у них був садочок у них на балансі, і вони могли вкладати на ремонти чи на якісь обладнання, на покращення умов дитячого навчального закладу свої кошти. Зараз все передано на район, на районний бюджет, і вони з себе практично зняли відповідальність. Давайте, рішайте, що треба, ремонтуйте. Забезпечені зарплати є, я вже казав, а інші види, навіть десь якихось засобів, миючих засобів, треба шукати гроші, десь вже там деякі садочки ходять з батьками, говорять, ну не вистачає, розумієте, і все. Загалом на ці потреби та забезпечення заробітної плати, на яку з освітньої субвенції вистачить коштів лише на півроку, потрібно 11 мільйонів гривень. Всі кошти, які в нас є, нам розподіляє тільки сесія районної ради, тому що ми фінансуємося всі із місцевого бюджету. Як ви знаєте, у нас місцевий бюджет не так є, не дуже багатим. По бюджетному запиту у нас тут 20 потрібно холодильників. Потрібно виготовити проектно-кошторисні документації на 4 садочки. Послуги та поточні ремонти. 20 закладів, які потребують поточний ремонт. Це заміна вікон, підлоги і так далі. Тож виходить, що заклади дошкільної освіти передали на баланс райдержадміністрації, а кошти на матеріально-технічне забезпечення не передбачили. Тож у недалекому минулому оновлення матеріальної бази ДНЗ не було, оскільки цього не передбачено і найближчим часом. Нагадаємо, на найнеобхідніші потреби дитсадків потрібно понад 11 мільйонів гривень. Яку суму виділять у Мукачівському районі на ці потреби, депутати вирішуватимуть на сесії 23 лютого.